Вітаю, друзі, 20 березня. Розпочинаємо підготовку теплиці до живцювання. Цього року маємо досить багато роботи по живцюванню. Зараз підготовляємо саму площадку у теплиці плюс полив. Необхідно зробити, необхідно доробити зараз тунелі. Форсунки ми повністю всі познімали, почистили. Необхідно буде їх позаставляти. Будемо помалу проводити порядок. Саму теплицю для живцювання. Через 2-3 дні плануємо вже живцювати, бо є досить багато чого. І тоді вже покажемо весь процес пізніше. Так, практично теплиця вже готова до живцювання. Зробили внутрішні 2 тунелі, середні на 5 касет по ширині, там той менший на 2 касети. Зараз у нас температура майже плюс 10, плюс 11. Зараз основне нам зараз перевірити полив туманний, для того, щоб ніде не капало, щоб форсунки всі працювали. Тоді залишається зверху ці малі тунелі кинути поліетиленову плівку і можна приступати до живцювання. Кожну лінію поливу поставили кран ось тут, щоб, наприклад, якщо десь був перелив, чи ще десь індивідуально кожну лінію виключити. Що нижній полив, що верхній полив. Дивіться, на рахунок поливу. Контролювати полив будемо за допомогою ось такого таймера. Він діє посекундно. Наставляємо по днях. І скільки там, наприклад, з інтервалом 1-2-3 години, в залежності від погоди. Полив буде за допомогою окремо поставлена бочка. Стоїть ось такий поплавок, який автоматично включає і виключає воду. І полив за допомогою насоса, але насос включається напряму, без розширювального бака, напряму підключається насос до таймера. Такий насос, стоїть фільтр грубої очистки, щоб не забивало форсунки, кран для перекриву, це в нас де кран для перекриття нижнього, верхнього поливу і кран для нижнього поливу. Ось так працює у нас система туманного поливу. Запустили полив, форсунки працюють, ще зараз система набере води, як бачимо, працює все добре.